Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ICM Plastic Model Kits. В цьому відео я познайомлю вас з новинками жовтня. Отож, переходимо до наших новинок. Перша новинка AH1G Cobra та аеродромне покриття США М8А1 у масштабі 1:48. Бойовий гелікоптер AH1G Cobra, безперечно, став одним із символів В'єтнамської війни. Створений як спеціальний ударний гелікоптер-штурмовик, він з весни 1967 року почав застосовуватися у бойових діях та одразу продемонстрував свої високі бойові якості. Маючи на борту потужне озброєння, гелікоптер міг вражати різні типи наземних цілей, використовуючи для цього шестиствольний кулемет Мініган, 40-мм автоматичний гранатомет та розташовані на пілонах блоки з некерованими ракетами і кулеметними контейнерами. Для безпосередньої підтримки наземних військ бойові гелікоптери часто базувалися на аеродромах, максимально наближених до зони бойових дій. Для наземного покриття при створенні таких аеродромів інженерні підрозділи армії США використовували сталеві плити М8А1. Плити з'єднувались між собою або в шаховому порядку, або в ряд і дозволяли будувати як окремі невеликі площадки, так і аеродроми значних розмірів. До набору включено гелікоптер AH1G з набором авіаційного озброєння та аеродромне покриття США М8А1. Аеродромне покриття дозволяє відтворити фрагмент посадкової площадки для гелікоптера у двох варіантах розміщення плит. Також присутні декалі, які відтворюють маркування 4 варіантів AH1G на період 1970-1972 років. Наступна новинка І-153 Люфтваффе з пілотами та наземним персоналом у масштабі 1:48. Радянський поршньовий винищувач біплан І-153, який також називався «Чайка», був створений у 1938 році в конструкторському бюро Полікарпова. Він був розвитком лінійки винищувачів І-15, мав шасі, яке складалося у фюзеляж, на відміну від нескладного шасі у І-15, та свого часу вважався одним із найдосконаліших винищувачів біпланної схеми. Вперше І-153 було застосовано у боях з японською авіацією у небі Монголії літом 1939 року. Проте, коли розпочалася війна Німеччини та Радянського Союзу, цей винищувач вже вважався застарілим. Через низьку швидкість він не міг наздогнати навіть деякі модифікації бомбардувальників Ю-88 та Дороньє. Однак він продовжував використовуватися як винищувач, як літак протиповітряної оборони та навіть як штурмовик. У ході операції «Барбаросса» німецькі війська, що наступали, захопили на радянських аеродромах велику кількість справних літаків, серед яких були й також І-153. Вони використовувалися у Люфтваффе для випробувальних польотів. Деяка частина з них була згодом передана союзникам Німеччини, зокрема Фінляндії. В набір включено винищувач І-153, фігури 2 офіцерів Люфтваффе, пілота та 4 фігури наземного персоналу. Також присутня декаль для І-153 у варіанті літака Люфтваффе. Наступна новинка – Флак-38 – німецька зенітна гармата Другої світової війни у масштабі 1:35. У 1934 році на озброєння Люфтваффе надійшла 20-мм зенітна гармата Флак-30, розроблена німецькою фірмою Rheinmetall. За результатами бойового застосування гармати в Іспанії, фірма Маузер провела її модернізацію, і новий зразок отримав назву Флак-38. Модернізована гармата використовувала ті ж боєприпаси, що і Флак-30, а зміни були спрямовані в першу чергу на збільшення темпу стрільби, який зріс з 245 до 480 пострілів на хвилину. Вартість однієї зенітної установки Флак-38 складала 6500 рейхсмарок. У війська нова гармата почала надходити у другій половині 1940 року та згодом стала досить поширеним засобом ближньої протиповітряної оборони у Вермахті та Люфтваффе. Крім боротьби з літаками, така гармата могла використовуватись і для враження легкоброньованих цілей. Рота, що мала на озброєнні 12 гармат Флак-38, входила до складу протитанкового дивізіону піхотних військ. Подібні роти були також у складі танкової та моторизованих дивізій. Виробництво цих гармат продовжувалось до кінця Другої світової війни. Набір дає можливість зібрати гармату з 2 варіантами кутів підйому – зі захисними щитками та без них. Також присутня декаль для маркування.
Наступна новинка – кухонний фургон США Другої світової війни у масштабі 1 до 35. Для забезпечення харчування в американській армії використовувались так звані кухонні вантажівки. Вони застосовувалися для перевезення кухонного обладнання та деяких припасів і дозволяли готувати гарячу їжу під час маршу підрозділів. Ці машини мали подовжені дуги для брезентових тентів кузова, щоб кухарі в процесі роботи могли стояти в повний зріст. Дерев'яні сидіння лавки для особового складу, які в армійських вантажівках були розташовані всередині кузова, в кухонних вантажівках могли розташовуватися зі зовнішнього боку для розміщення на них каструль, деко та іншого кухонного інвентарю. Комплектація таких кухонь була різною, але однією з обов'язкових складових кухні були польові печі М1937, що працювали на рідкому паливі. Кожна піч М1937 поставлялася з набором каструль, сковорідок та іншого кухонного приладдя. Печі розташовувались у кузовах або вздовж бічних стінок, або біля кабіни. У якості платформ для мобільних кухонь застосовувались різні типи вантажівок, і серед них були Chevrolet G506 модифікації G7107 або G7117. В набір включено американська вантажівка G7117 у варіанті мобільної кухні армії США, 3 польові печі М1937 та кухонний інвентар. Польові печі можливо зібрати у варіантах із закритими або відкритими дверцятами. Набір також комплектується декаллю з маркуванням для військового автомобіля часів Другої світової війни. Остання новинка – модель А стандарт Phaeton. Американський автомобіль 30-х років у масштабі 1 до 24. Перший Ford модель А був виготовлений 20 жовтня 1927 року, а його серійне виробництво та продаж розпочались через 2 місяці, у грудні. Автомобіль замінив на конвеєрі добре відомий Ford модель T, який вже випускався протягом 18 років. На моделі встановлювався 4-циліндровий двигун рідинного охолодження робочим об'ємом 3,28 літрів та потужністю 40 кінських сил. Паливний бак був розташований між моторним відсіком і панеллю приладів. Він мав оптичний показник палива, яке в свою чергу надходило до карбюратора самопливом. Покупцям пропонувався великий ряд різноманітних модифікацій, серед яких можна було вибрати різні типи кузова – купе, кабріолет, седан, фаетон, родстер, пікап та інші. Ціни на Ford A становили від 385 до $1400. Найдорожчим був варіант Town Car. Виробництво Ford модель А закінчилось у 1931 році. Всього було випущено 4 мільйони 849 тисяч 340 автомобілів Ford А у всіх варіантах. В наборі присутня декаль з номерними знаками американських штатів. Крім цього, в наш асортимент наборів фарб поповнили 2 новинки. Набір акрилових фарб для американських автомобілів 20-го століття та набір акрилових фарб для стародавніх понів. Ось такі новинки. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого.